Отже, продовжуємо наш футбольний вікенд. Наступний поєдинок до вашої уваги – поєдинок дивізіон «Бронз». Поєдинок між командами «Вівагро» та «Селюкс». Команди розташовані таким чином в турнірній таблиці, що «Вівагро» займає 8 місце, а команда «Селюкс» займає 12 місце, це майже зона виліту вже, але ж «Селюкс» зіграв, команда «Селюкс» зіграла тільки одну гру, і в якій поступилася, так? А от команда «Вівагро» вже зіграла 3 гри, у них одна перемога та 2 поразки, і 3 залікові бали в своєму активі. Тут, але ж, в принципі, це теж, скажімо так, не дуже яскравий показник, тому сьогодні боротьба буде, мені теж здається, дуже запекла вже з перших же хвилин. Команди розпочинають свої атаки, зараз «Селюкс» атакує, голкіпер «Вівагро». В цьому моменті врятував свою команду. Тож, перейдемо до складів команд. Номінальними господарями цього поєдинку є футболісти «Вівагро». Технічно, дай м'яч! Вони гратимуть в білих кольорах, білих футболках, чорних шортах. Отже, перший номер, голкіпер команди – це Моргушко Олексій. Польові гравці – 10-й Буглак Олексій, 8-й Бурда Дмитро, 4-й Голубенко Ярослав, 5-й Валерій Дасюк, це капітан команди, 69-й Костенко Євген, 28-й Москалик Юрій, 11-й Сердюк Олександр, 2-й Турчинюк Владислав і 9-й Цінський Максим. Гості цього поєдинку команда «Селюкс», вона гратиме повністю в чорній формі. Голкіпер – 12-й номер Іван Колесник. Польові гравці – Гаделія Давид, 7-й Закревський Максим, 5-й Куценко Олексій, 16-й Латуринський Тарас, 23-й Левчук Олександр. Зараз, до речі, що там, спірний момент. Так, в принципі, ніякого фолу не було і розібралось так. 20-й Мирошниченко Владислав, 3-й Орлов Максим, закидання вперед, 4-й Сукуров Ярослав і 90-й Яценко Олександр. Отже, перейдемо безпосередньо до гри. Зараз поки що боротьба в центрі поля. З м'ячем команда «Селюкс». На своїй половині поля намагаються розіграти, але бачимо, що «Вівагро» трішечки вмикають пресинг. І зараз вихід один на один можливий. Мирошниченко Владислав прорубався, але на виході вдало зіграв Олексій Моргушко. Гаделія, перевід направо. Левчук. Не побачив він продовження цієї атаки, кому віддати пас, і вирішив сам пробити. Але ж удар відверто в нього не вийшов взагалі. Тож «Вівагро» вже з м'ячем. Буглак там. Відкривається Костенко. Ні, розігрують через правий фланг футболістів «Вівагро». Костенко, намагання закинути. І що? І було порушення правила. Фол нема? Нема. Який фол? Фол. Перший фол для команди «Вівагро» в першому таймі. Тут же за фолами вже 1-0 на 4-ту хвилину на користь «Вівагро». За результатом на табло 0-0. Зараз, можливо, атака! Небезпечний удар і м'яч якимось чином просто не потрапляє до воріт «Вівагро». Завдяки зусиллям голкіпера «Вівагро». Тут Моргушко Олексій на виході. Все ж таки, не знаю, яким чином, але переправив м'яч за лицеву лінію. Так би був би гол. Дуже змістовно, до речі, комбінували футболісти «Селюкс». Аут.
була комбінація в стіночку, розіграли, і як результат, вихід 1-1. І лише голкіпер Вівагро в цьому моменті врятував свою команду. Знову Селюк атакує лівим флангом. Зберігає для себе м'яч. Матуринський. Удар з далекої відстані завдавав 13-й номер Селюкса. Давид Гаделі. І голкіпер Олексій Маргушко переводить м'яч на кутовий. Невеличка пауза в нашому поєдинку пов'язана з технічними нюансами. Матч продовжено. Кутовий для команди Селюкс. Вже аут. Розіграв скидка в центр. Лотуринський. Сам обіграв одного, двох, другого, третього. І виходить на ударну позицію. Як? В цьому моменті просто пощастило голкіпер Вівагро, Маргушко Олексію, що м'яч просто не залетів. Ну, я не знаю, Латуринський в цьому моменті зробив все сам. Обіграв трьох захисників, вийшов на ударну позицію, пробив. Просто диво, м'яч не залітає в сітку воріт. Це перший дзвіночок, для футболістів у білих футболках. Пресингують футболісти Селюкс. Контролює м'яч 9 номер Цинський Максим. Віддає назад. І вже виходить в свою атаку. З-під пресингу виходять. З м'ячем Москалик. Вже віддає наліво. Боротьба. Що скаже рефері? Штрафний. Так, штрафний. Штрафний. Перший фол для Селюкса в цьому поєдинку, і небезпечний штрафний удар може бути для виконання футболістів Вівагро, а для воріт команди Селюкс. Біля м'яча п'ятий номер, це Дацюк Валерій, ні, дає підскидку під удар, Москалик завдавав цього удару, там небезпечна серія рикошетів, помилок, і що? Кутовий? Так, все ж таки кутовий для команди Вівагро. Ось так, в принципі, вийшли з-під пресингу і вже свою позиційну атаку вже на половині поля Селюкс, команда в білих футболках, намагається комбінувати, розіграти, можливо, довірного. Восьма хвилина поєдинку. Аут для Вівагро. Постріл, вже голкіпер Іван Колесник вже забирає цей м'яч. Дуже гострого кута там намагалися прострілити або пробити поворота футболісти Вівагро, але... Закидання вперед, намагання закинути вперед не вдали. І вже відповідь команди Вівагро. З лівого флангу удару завдавав Валерій Дацюк, капітан команди. Контролюють м'яч поки що всередині поля футболісти Селюкс. Зміщується Куценко. Олексій сам пройшов півполя, але ж віддав м'яч назад на своїх партнерів. Куценко знову. Скидка в центр, перехоплення від футболістів Вівагро. Кутовий. Змістився по правому флангу Юрій Москалик, завдавав прострілу, а там голкіпер на місці, в принципі, був. Ближній кут закрив від себе. І що, знову кутовий? Так, знову кутовий. Кутовий для футболістів Вівагро. Правого флангу.
Знову удар, знову Іван Колесник у грі. А тепер вже у грі Олексій Маргушко. Дуже швидко у нас, в принципі, зараз останні дві хвилини м'яч не затримується в центрі поля. Ну, окрім от якраз цієї атаки, зараз намагаються футболісти Вівагро комбінувати в центрі, розіграти. А так, в принципі, м'яч від воріт до воріт у нас не затримується в центрі поля. Якщо, наприклад, порівняти з попередньою грою, так, то ця гра у нас набагато швидше, зазвичай. Ну, як чисто в підкаті відбирає Москалик, м'яч і порушення правил. І це вже другий фол для Селюкса. І там уже якісь суперечки починаються, так, щось... Футболісти Селюкса не подобається те, що арбітр поставив штрафний і зафіксував фол. Але ж арбітр був поруч і він все бачив, і тому я не думаю, що якісь претензії повинні бути. Дацюк пробиває. М'яч потрапляє в стінку, знову Дацюк. І банальна втрата м'яча. Небезпечна гра, фолу не було, але вільний удар для футболістів Селюкс. Розігрує через голкіпера і Іван Колесник заряджає футбольну кулю десь туди подалі до чужих воріт. І вже помилка, до речі. Селюкс з м'ячем, 11-та хвилина поєдинку, з лівого флангу прострілював. Здається, це мені 9-й номер. Боротьба. Боротьба, не було порушення правил. Арбітра не фіксують в цьому моменті. Боротьба. Скидка назад. Ну, це у нас перепотіє на сусідньому футбольному полі. До речі, ви можете теж подивитися на нашому YouTube-каналі. Це поле номер 2. В розкладі теж подивитися, які у нас там команди теж грають. Це все стріч футбол, стріч челендж Київ. Четвертий номер з м'ячем. Буглак віддає назад. Голубенко. Сам дивиться, сам завдає удару, але заблокований удар. І все-таки атака продовжується. Там м'яч відскочив до партнера. І лише захисники Селюкса вибивають м'яч на аут. Отже, атака Вівагро продовжується. М'яч в центрі поля. Сокуров сам намагається пройти захисника, завдає удару. Але Маргушко на місці і вже атака Вівагро. За сильну передачу віддає в цьому моменті Голубенко на свого партнера. Андрій Шестак, до речі, написав: Вівагро вперед, хлопці, бокальчик темного за вас. А якщо бокальчик світлого, то що буде? Скажіть, будь ласка.
Тим паче футболісти Вівагра грають у білу футболку, тобто треба не темного, треба якогось світлого за них, якщо виболівати за цю команду. Залишайте свої коментарі в нашому ютуб-каналі, зараз небезпечно. Удар задавав Давид Гаделі, але голкіпер Моргушко врятував свою команду і зреагував на цей постріл з далекої відстані. Ой, небезпечно як. Кажуть, що нічого не було. Так. Так що, треба табло якось перемістити з футбольного поля, я так вважаю, тоді. О, це було порушення на з м'ячем футболісти Селюкс. Відкладений фол для футболістів Івагро. Це вже другий фол в першому таймі. Боротьба в куті поля, там лежить на газоні футболіст Вівагро, це 11 номер, Сердюк Олександр. З бокової вводитимуть футболісти Селюкс, знову м'яч. Так, зробай, Саня! Пробігаєш і біжиш в дальню. Даля. Небезпечний простір був з правого флангу від футболістів Селюкс. М'яч пройшов по всіх гравців однієї іншої команди, і таким чином вже був удар за боковою для футболістів Івагро. Що ж, напружена боротьба в першому таймі. За 16 хвилин ми не побачили жодного забитого м'яча, але побачили по два фоли з однієї іншої команди, і боротьба. Моменти були, і ось що ми бачимо. На 17-й хвилині Івагро все ж таки виходить вперед. На 17-й хвилині відкриває рахунок Костенко Євген з передачі Олексія Буглака. Отже, 1-0, Вівагро попереду. Все ж таки реалізували вони свій випад вперед. Розіграли там довірного, в принципі, це не те, щоб довірного, там була передача на дальню стійку, яку замкнув Євген Костенко. Таким чином, відкривши рахунок цьому поєдинку і вивівши свою команду вперед. Так, команді Вівагро треба реабілітуватися після двох поразок, яких вони зазнали протягом цього турніру вже. Але ж якщо брати команду Селюкс, то взагалі передостаннє місце там майже. Зараз було небезпечно ліворіт Вівагро. Кутовий для команди Селюкс. Знову якісь суперечки між арбітром і 23-м номером Селюкса. Це Олександр Левчук. І що? І так, відворіт.
чим далі, тим гарячіше у нас всі футбольні поєдинки починаються. Ну, можливо, спека, до речі, дає про себе знати, бо зараз на вулиці зараз небезпечно, а Вівагро виходили 2-1 в атаку. Простріл на дальній удар! Колесник. Що? Зараз травму отримує голкіпер команди «Селюкс», це Іван Колесник. Але ж яким чином він отримав цю травму? В падінні відбив удар гравця команди «Вівагро». І таким чином, врятувавши свою вороту від другого голу. Перепрошую, від голу, так. Да. Саня, верни, Саня. Дацюк. Відає направо, там комбінація. Менше ніж півтори хвилини залишилось до закінчення першої половини зустрічі цієї. Вже «Селюкс» намагається атакувати правим флангом. Удар 23-го номера, Левчук Олександр. І це порушення правил. Це порушення правил для «Селюкс». Це вже третій фол. Це третій фол. Штрафний для футболістів в білих футболках. Дацюк біля м'яча. Розігрують. Знову Дацюк з м'ячем. А от для команди «Селюкс». Отже, остання хвилина першої половини зустрічі між командами «Вівагро» та «Селюкс». Рахунок 1-0 на користь «Вівагро». На 17-й хвилині Євген Костенко відкрив рахунок цьому поєдинку. І на цьому поки що все. Поки що боротьба. І тайм-аут беруть футболісти «Селюкс». За 39 секунд до закінчення першої половини зустрічі футболісти в чорних кольорах беруть тайм-аут, можливо, на останній якийсь штурм воріт суперника на останні 39 секунд першої половини зустрічі. Побачимо. Чи продовжуємо? Та що? Чи продовжуємо? 30 секунд до закінчення першої половини зустрічі. Команда «Селюкс» розіграє аут на свою користь. Скидка правий фланг і не дістає м'яч 9-й номер «Селюкс». Це Максим Цінський. Живі Вагро, закидання вперед. Тут зараз буде боротьба. Ні, боротьби не було. Тут хто перший на м'ячі був, той перший. 8 секунд до закінчення першої половини.
З м'ячем? Ні, ніхто не проб'є, на жаль, так. І на цьому у нас лунає свисток про закінчення першої половини зустрічі. Отже, Вівагро попереду, 1-0 після м'яча Костенка Євгена на 17-й хвилині. Отже, у нас перерва. Отже, повертаємося до поєдинку Вівагро-Сельдюкс. Другий тайм. Нагадаю, після першої половини зустрічі рахунок 1-0 на користь Вівагро. На 17-й хвилині з передачі Олексія Буглака відзначився Євген Костенко. В принципі, чим запам'ятався нам перший тайм? Атаки обох команд, контрвипади. Зараз, до речі, небезпечно. Вихід 1-1. Удар! Гол! Сельдюкс зрівнює рахунок на 21-й хвилині, відзначається Давид Гаделія. Ось з вами контрвипад футболістів Сельдюкса. 1-1 вже на початку другої половини зустрічі. Відновлено паритет в цьому поєдинку і що побачимо, як воно далі буде. Удар з далекої відстані, вже у грі голкіпер Сельдюкса, це Іван Колесник. Зараз простріл був небезпечний, на дальній стійці нікого не було з партнерів, але це був момент для футболістів Вівагро. Боротьба на випередження, і це може бути контрвипад Сельдюкса, 2-1, і в підкаті, як же класно грає Ярослав Голубенко. В останню мить в підкаті він просто виносить м'яч. Знову вже перехоплення від Вагро. Боротьба, серія помилок, і в результаті м'яч вилітає за межі поля від футболістів Вівагро. Отже, від воріт вводитиме Іван Колесник. Розпочинає атаку своєї команди правим флангом. Тут уже в центр зміщається п'ятий номер, це Куценко Олексій. Намагання прострілити у штрафний майданчик.
дуже засильно було на Євгена Костенка передача в цьому моменті. Не наздоганяв його. Переховлення. Зберігає для своєї команди Костенка м'яч, закидання вперед. З надією на те, що там хтось зачепиться з гравців команди за м'яч, на жаль, там нікого не було. Удар з далекої відстані, там рикошет від захисників, і це знову кутовий для футболістів Вівагро на 24-й хвилині цього поєдинку. 1-1. Нагадаю, на 17-й хвилині. На 17-й хвилині рахунок відкрив Євген Костенко, відзначився з передачі Буглака Олексія. А вже на початку другої половини зустрічі Давид Гаделія відновив паритет цьому поєдинку і рахунок 1-1. А от для Вівагро розігрують футболісти, невдалий удар 11 номера, це може бути контратака Салюкса. На перехопленні грає захисник Вівагро. Намагання обіграти захисників. І що? Фол? Фол для команди Селюкс у другому таймі. І штрафний удар для Вівагро. Це знову можливість, до речі, знову можливість пробити штрафний удар, як і в першому таймі. А, ні, все ж таки, ну, фол був, так, не, штрафного не було, а фол був. Селюк з м'ячем. Левчук помиляється при передачі. Але ж, на щастя, м'яч залишається у його команди. Це вже Гаделя намагався лівим флангом пройти майже весь захист команди Вівагро і заробляє кутовий. Розіграли футболісти кутовий простріл. Я думаю, що в цьому моменті небезпечно зараз Гаделі задавав удару після серії відскоків м'яча. Не потрапив все ж таки в рамку воріт Вівагро. Момент був. Рівна боротьба. Я б не сказав би, що хтось із команд у нас там більше атакує, чи зовсім рівна боротьба, зовсім рівна. Як рахунок, як приклад, рахунок на табло. Гаделія! І все ж таки 26-та хвилина. Давид 4 пас. Все ж таки після помилки захисників Вівагро і передачі Ярослава Сокорова Давид Гаделія робить дубль в цьому поєдинку і виводить свою команду вперед 2-1. Селюкс вже попереду 2-1. Ось так розвиваються події в нашому поєдинку. Тобто, скажімо так, поки що на даний момент, на дану хвилину, це вольовий вихід вперед команди в чорних кольорах. За 6 хвилин Давид Гаделія відзначається дублем у цьому поєдинку. Не без помилки захисників футбольного клубу Вівагро. Знову Селюк з м'ячем, знову лівим же флангом проривається намагання прорватися Ярослава Сокорова. Занадто відпустив від себе м'яч.
Дацюк, капітан команди з м'ячем, віддає назад. Ну, футболістам Івара треба щось в цьому разі, не знаю, щось робити, якось вигадувати, яким чином зламати опір, зламати оборону команди Селюкс, щоб здобути для себе якісь позитивні моменти від цього поєдинку. У вигляді якихось балів, там, хоча б чи нічия, чи взагалі вирвати перемогу. Ну, до речі, забагато часу ще до закінчення поєдинку, це 12 з половиною хвилин. Я розумію, в принципі, команди, намагання команди Селюкс, тому що після однієї зіграної взагалі зустрічі в цьому турнірі, вона займає там передостанні місця в турнірній таблиці. Тобто це буде перша можлива перемога для команди Селюкс. На дальню хтось. А от якщо програє Вівагро, то це вже буде третя поразка. І вони, скажімо так, відкотяться в турнірному становищі дуже далеко. Простріл з лівого флангу, там на дальній стійці набігали нападники Вівагро, зміна гравців у Вівагро, підсилення. 29-та хвилина поєдинку, 1-2. Колесник вводить, але ледь не помиляється захисники. Уже пресинг вмикає Вівагро. А їм нічого не залишається їх робити. Удар з далекої відстані. Ярослав Голубенко завдавав цього удару, але невдалий удар, не точний. І знову на випередження. В цьому моменті Євген Костенко вимагає від арбітра порушення права, штрафного, але ні. Арбітер мовчить. Левчук там в боротьбі. І фол для команди Вівагро. Перший фол у другому таймі. Штрафний для команди Селюкс. Таким правим флангом, простріл, там заблоковано захисниками. Був момент у Левчука зараз прострілити туди на дальню стійку, але м'яч він відверто так відправив дуже вищий воріт. Яценко забігає в саме кут воріт. Розігрують кутовий Селюкс через голкіпера. Розігрують. Тайм-аут, кстати. Суддя. Селюк з м'ячем, закидання вперед, тут уже на виході грає голкіпер Вівагро, Олексій Маргушко. І зараз небезпечно було. Від воріт вводитиме голкіпер Селюкса. Іван Колесник, кидання вперед, але втрата м'яча. І вже Вівагро з м'ячем, лівим флангом намагається Костенко Євген. Автор поки що єдиного м'яча у своїй команді.
розігрують футболісти Селюкс і банально втрачають м'яч. В цьому моменті вже з м'ячем команда Вівагро. З далекої відстані удар небезпечний. Голубенко Ярослав задавав цю удару. І знову м'яч летить повз ворота. Чи поновлюється гра? А от для Вівагро. Чи Котовий? Котовий. Скидка під удар. Небезпечно там, до речі, на самому носі біля голкіпера Селюкса був нападник Вівагро і міг замкнути цю передачу. До речі, дуже небезпечно було. Зараз атака Селюкса лівим флангом. Удару завдає Мрошниченко. Вівагро. Чи зможуть вони відквитати цей пропущений другий м'яч у свої ворота? Побачимо. Залишається не так багато, в принципі. Близько 7 хвилин. Ну, поки що захист Селюкс грає надійно, але бачимо потихеньку Вівагро йде в атаку. Намагається вже пресингувати суперника. Ну, в принципі, їм нічого не залишається. Знову удар з далекої відстані, м'яч залітає в сітку воріт. Ярослав Голубенко зрівнює рахунок в цьому поєдинку. З передачі Олексія Буглака на 34-й хвилині Голубенко Ярослав зрівнює рахунок в цьому поєдинку 2-2. Отже, паритет відновлено. До речі, у Олексія Буглака це вже дубль за асистами. 2-2. І тепер не вже Вівагро і може вже зазіхнути і на перемогу в цьому поєдинку. Тим і цікавіше залишок цього поєдинку для нас буде, для глядачів. До речі, можете в коментарях залишати там ваші прогнози, як ви вважаєте, хто сьогодні переможе. Чи здатні Вівагро ще й вирвати перемогу цю поєдинку, чи все ж таки, можливо, Селюкс цей матч візьме. Але цікаво, дуже цікаво було, тому що спочатку Вівагро відкрив рахунок в цьому поєдинку, потім Селюкс відквитав м'яч і вийшов навіть вперед, і знову паритет відновлено, Вівагро зрівнює рахунок 2-2 на 35-й хвилині цього поєдинку. З м'ячем футболісти Селюкс, чи не було тут порушення права? Дуже активно 9-й номер Вівагро атакує свого опонента. Ні, порушення правил. Все ж таки порушення правил.
Другий фол у футболістів Агро. У другому таймі. Ні, тут арбітр мовчить. А тут порушення правил. Знову дев'ятий номер. Ну він рукою зіграв, ти не свистнув, а потім не провокуйте на жовту. Це вже третій фол для футболістів Івагро. Менше 5 хвилин до закінчення цього поєдинку. Напруження тільки зростає з кожної хвилини. Вже лівим флангом Куценко відає назад. Гаделія, автор двох забитих м'ячів в цьому поєдинку у команди Селюкс, зараз намагався епічно так закинути за комірець захисникам Вівагру. Не вийшло в нього, але знову з м'ячем футболісти Селюкс розігрують до останнього. Вже удар з гострого кута, і там лише захисники виносять цей м'яч на кутовий. Тож кутовий для Селюкса. Розіграш з далекої відстані б'є Мирошниченко, невдало б'є, м'яч відверто вилітає там десь за 10 метрів від воріт. І що? І що у нас? Жовта картка. До речі, жовта картка для восьмого номера Вівагро Дмитро Бурда. Штрафний, захисники на місці. Селюк? Ні, да вони... Не палі, не палі. Чорне. Боротьба в центрі поля, з м'ячем залишається футболісти Селюкс. Розігрують. Кутовий для футболістів Селюк з лівого флангу. Подача, невдала подача. Справді, це може бути контратака для футболістів Івагро. Отже, 13 номер Селюкс отримує жовту картку за системний фоли. Гаделія Давид, автор двох м'ячів у своїй команді, ще й заробляє гірчичника для себе. Ну, саме активний футболіст в складі Селюкса. Виходить, що так. Перехоплення, Селюкс. Центром намагається Куценко. Удар з далекої відстані. Вже голкіпер Вівагру Олексій Маргушка в цьому моменті в падінні ногою просто відбиває цей м'яч, який би міг би. Хоча м'яч летів у ворота. Знову Селюкс. Удар з правого флангу. Маргушко переводить м'яч на кутовий. Удар знову з далекої відстані. Левченко завдавав удар. Мені так здається, що футболісти Вівагро змирилися з тим, щоб вони відігралися, все-таки зрівняли рахунок 1-2-2 і на цьому зупинилися, тому що чи не вистачає у них бажання, чи натхнення, чи сил. Банально не вистачає сил. Отже, передостання хвилина поєдинку. 2-2. З м'ячем футболісти Селюкс. Чи була тут гра рукою? Ні, арбітр не вважає. Знову.
Івагро, правим флангом, закидання вперед. Боротьба, але м'яч залишається. Футболісти біла футболка, закидання знову там на надійно грають захисники Селюкс. І, можливо, остання контратака футболістів Селюкс. Ой, небезпечний момент і порушення правил. Для футболістів Івагро це четвертий фол і, можливо, це жовта картка, хоча... Тобто, все ж таки, 69 номер Костенко Євген отримує жовту картку. Отже, штрафний удар за 37 секунд до завершення цього поєдинку. Біля м'яча Левчук Олександр. Момент для Селюкса. Ні, розумію, пропускає м'яч, ще пропускає Давид. Давид Гаделя все ж таки задавав цього удару. Але стінка міцно спрацювала. Грай, грай! Гаделя, знову удар з далекої відстані, вже голкіпер Івагро Олексій Маргушко в цьому моменті рятує свою команду. Менше 10 секунд до завершення, закидання вперед, аут. А це вже можливо момент для Івагро, ні, там м'яч втрачено. Отже, лунає фінальний свисток. Все ж таки, поєдинок закінчується з рахунком 2-2. Бойова нічия для двох команд, яка означає, що команда команда «Селюкс» набирає перші залікові бали у цьому чемпіонаті, а команда «Івагро» втрачає очки у матчі, в якому вони, в принципі, могли би набирати 3 залікові бали.